Говорила «Слава Україні», не боялася називати Крим українським. Новообрана президентка Молдови Майя Санду прибула до Києва зі своїм першим закордонним візитом. Із президентом Зеленським Санду зустрілася в Баріїнському палаці. Про що домовилися лідери двох країн та які заяви пролунали під час зустрічі, розповість Ганна Рибалка. Перший закордонний візит до України. Новообрана президентка Молдови Майя Санду зустрічається з Володимиром Зеленським у Маріїнському палаці у Києві. Серед питань, які обговорюватимуть, реформи в обох країнах, безпека в регіоні, а також енергетика. Журналістів на зустріч глав держав не допустили офіційно через карантин. Ще зранку молдовська делегація відвідала алею Героїв Небесної Сотні. Там чільниця Молдови запалює свічку на знак пам'яті учасників Революції Гідності. По тому урочистості розпочинаються на ганку перед Маріїнським палацом. Перемови лідерів обох держав тривають близько години віч-навіч. По тому сторони підписують спільну заяву про поновлення тісної співпраці між двома країнами. На спільній прес-конференції Майя Санду починає промову українською. Мені дуже приємно перебувати сьогодні у Києві. З першим офіційним візитом як президент Республіки Молдова. Щоб відновити дружбу між нашими країнами на найвищому рівні. Лідерка Молдови наголошує, відреагувала на запрошення Володимира Зеленського відвідати Україну, бо країни мають відновити дружбу. А останні кілька років показали, діалог на найвищому рівні був призупинений. Ми знову підтвердили нашу взаємну і тверду підтримку мирного вирішення конфліктів, засновану на повазі до суверенітету та повазі до територіальної цілісності наших держав. Республіка Молдова рішуче і беззаперечно підтримує територіальну цілісність і суверенітет України. Ми високо цінуємо, що президент Республіки Молдова підтримує суверенітет та територіальну цілісність України та не боїться назвати Крим українським. Позиція України стосовно придністровського врегулювання є незмінною. Ми твердо підтримуємо суверенітет і територіальну цілісність Республіки Молдова. Червоною стрічкою під час зустрічі пройшла участь України у перемовах щодо вирішення придністровського конфлікту, де Київ виступає як країна-гарант. Та ситуація, яка є в связи с Приднестровским регионом, в связи с присутствием российских войск в Приднестровском регионе. Тот факт, что Молдова фактически не контролирует часть своей государственной границы. Вот эти проблемы безопасности, они, наверное, всегда были. І, к сожалению, не завжди обсуждались. Експерти в галузі українсько-молдовських взаємовідносин стверджують, і до зустрічі з Зеленським новообрана президентка Молдови сподівалася на підтримку України у вирішенні придністровського конфлікту. Україна дуже широкі можливості. Це починається совместного контролю на границі між Молдовою і Україною, особливо в периметрі Придністровського регіону, але не то. А после России у Украины самая, как сказать, большая граница – это с Молдовой, 1222 километра. Поэтому это достаточно большая граница, она требует совместных усилий. Вот здесь Україна може много помочь. Територіальна цілісність і суверенітет України непорушні. Саме це висловлювання Майї Санду в Києві експерти називають показовим у перезавантаженні відносин між країнами. Адже, кажуть, за попереднього президента Ігоря Додона про це не йшлося. Ще під час своєї виборчої кампанії у 2016-му він говорив, що Крим російський. Тому що Крим український і Молдова на цей раз чітко признає територіальну цілісність і суверенітет України. І я думаю, що цей меседж був найбільш важливим во время цієї зустрічі, тому що він відрізняється кардинально від того, що ми мали 4 роки до сих пор при президенті Ігоря Додона. Крім політичних питань, сторони озвучили спільні інфраструктурні проєкти. Зокрема, у планах будівництво магістралі Київ-Кишинів та моста через Дністер. У сфері енергетики обговорили збільшення обсягів молдовських запасів природного газу в українських сховищах та відновлення постачань електроенергії до Молдови, а також транзиту електроенергії з України до Румунії, який пройде територією Молдови. Ганна Рибалка, Олексій Іванченков, 5 канал.